Особисто для мене це дуже великий шанс і можливість купити собі щось. Тому що в звичайні дні такі самі товари коштують набагато більше. Ні, не слідкували. Ні, я не слідкую. Ні. Ми бідні студенти, у нас нет денег. Якщо потрібно щось купити, покупаю без акції. В принципе, да, но есть такие компании, которые могут заранее подвысить сумму, а потом понизить. Думаю, что снижок таковых так и не будет. И взагалі не слідкую за цим. Ну, если честно, нет. У нас, как правило, в суммах все по старым ценам идет. Просто ценники переклеивают и все. Отличается. В Черную пятницу все дороже. Я намагаюся купувати такі, знаєте, товари не продовольчого характеру, щоб різні там косметика навіть така сама, що на кожен день потрібна. Всякі дрібнички. Вещі. Електроніку.